що написав заяву Олег, написав заяву Ляшко. Це був не Олег Ляшко, лідер радикальної партії, який зараз у нас у гостях. Це ж не ви писали? Ні? Ні, навпаки, я десь в одному клубі з Русланом Марцінківим. Проти мене теж порушили вже другу кримінальну справу. Перша це була за те, що ми боролись проти російської електроенергії, а друга за те, що ось днями наша команда блокувала той блатний гадюшник «Велюр», де по 500 гривень за чашку чаю. От Руслан розказує ситуацію, що 98% їхнього бізнесу – це малий і середній. Вони дуже чесно всі дотримувались вимог карантину і рішень уряду. І 98% людей втратили роботу, втратили доходи, але сиділи і дотримувались. Але потім побачили, як Воурела, що усі звірі рівні, тільки є рівніші. Так от виявляється, ті, хто відкривають і блатні гадюшники, їм можна. А малому середньому бізнесу відкрити якийсь кіоск, щоб заробити і прогодувати дитину, не можна. От чому люди перестали дотримуватися карантинних вимог. Тому що виявили, що карантин не для всіх. А виявило, що той, хто відкрив блатний ресторан, навіть штрафа не заплатив. І з пацана, помните, на гідропарку якийсь там хотів спортом позайматися? Йому 17 тисяч гривень впаяли штрафу. Що впаяли Колі Котлеті за ресторан «Велюр»? Що? Ні копійки штрафу не заплатив. І виявляється, що весь народ тримають за дураків. Для мільйонів людей карантин, без грошів'я, без хліб'я і все інше. А для них все нормально, для цих слуг грошових мішків і момони. Для них ніякого карантину немає. Тому люди починають протестувати і все. Бо логіки в тому, що приймає зараз влада зменшувати вимоги карантину, яка логіка? Згадайте, ввели карантин, коли щодня виявляли 20-30 хворих. Да? Ввели найсуворіший карантин, суворіший, ніж в багатьох країнах Європи. Сьогодні щодоби виявляють по 500 хворих, і вони розказують, що ми знімаємо карантинні обмеження. А для чого ви тоді їх вводили? Яка тоді була мета цього карантину? Ну, добити не знали, бізнес? Це ж треба якийсь досвід мати, а потім, коли ваше любиме слово «зубожіння» почалось, то вирішили відпускати. Ну, а що робити? Це зубожіння почалось не зараз, не через коронавірус. Це зубожіння почалось іще минулого року, коли Льоха Самокат заїхав у прем'єрський кабінет. 350 тисяч втрачених робочих місць. Номер один, подивіться статистику. Котлета, Дар'я, котлета, Самокат. Боже мій, хто у нас у гостях? Просто з одеського кічмана. Ні, ну, на кічмані, на одеському я не був, слава Богу. І надію, що не буде. Там цікаво, слухайте, там. Цікаво. Послухайте, 350 тисяч безробітних минулого року Україна отримала. Номер один у світі. Падіння виробництва, падіння промисловості, падіння ВВП. Ну, да. Тому коронавірус не при чому, коли мозгів в голові немає. От дивіться, я зараз дещо прочитаю і означу головну проблему між регіонами і центральною владою. Яка ваша буде порада? Значить, ну, спочатку про послаблення карантину. Карантин послаблюється. Ви знаєте, у Києві вже почали працювати 10 ринків, ще 20 торгових точок мають відкритися згодом. Що кияни думають про послаблення та чи відвідали вони вже ринки? Давайте почуємо бліц з цього приводу, будь ласка. Ми і прямі виробники, і в нас свій покупець, і ми дуже раді, що нам і влада, і наша адміністрація пішла на поступки. І дозволили нам в пределах всіх цих норм, які повинно витримувати. Ми придержуємося. Я думаю, що людям важко вижити в даній ситуації. Так що, а їсти хочеться. Всі в масках, всі чемно, ніхто не нарушує правила. І дотримуються порядку. Раді, дуже раді. У нас же, бачите, відкрите простір, магазинчики закриті, люди не топляться, не заходять сюди до нас. Думаю, що саме время відкриватися зараз. В такому режимі нормально. Розстояння соблюдається, люди в масках, температуру перевірили, все в порядку. Загалом в Україні відкрилося більше 500 ринків. Однак ще близько 30 цього зробити не змогли. За рішенням органів місцевої влади, точки продажу не були готові працювати в умовах карантину. Тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає розслаблятися зарано. Ризик повернення жорсткого карантину, цитата, дуже реальний. І наголошує, країни мають краще контролювати перехідний період і підтримувати державні системи охорони здоров'я. От я хотів вас питати не про ринки, тому що ну, от ми бачимо, щось відкрилось, щось не відкрилось. Коли от ми слухали Марцінкева, то ви
почули, мабуть, оцю дивну історію, що нема директиви з центру, коли і що відкривати. Якщо сам відкриєш, то дадуть по руках, а не відкрити неможливо, тому що ну, вони ж сказали, і там місцеві люди вони приходять і кажуть, ви що, здуріли? Крихти нема дома. То що робити? Відкривати чи не відкривати? Я думаю, що рішення уряду воно буде обов'язково, тому що іншого варіанту немає. Треба просто дочекатися, щоб не підставлятися. Все одно карантин до 11 там, чи до 12 травня. Потім вони будуть... Зараз п'ятниця, завтра п'ятниця, да. Потім субота, неділя, а там вже і 11. Що? Для влади не повинно бути вихідних. Ну, Ляшко сказав, вони почули. Дивіться, якщо вони не почули, тоді така влада не потрібна. В умовах кризи влада повинна працювати, приймати рішення щохвилини, щогодини. А якщо у них вихідні субота, неділя, п'ятниця, півдня, тоді не треба брати і розказувати, що ви відповідаєте за долі людей. Тому що від ваших рішень залежить доля людей. Ви ж правильно кажете, от у них з 11 там послаблення цих заходів. Паперу немає, відповідальність дамоклів меч над головою висить, що робити не знають. Тому повинні нести відповідальність і, вже справа. І діяти, і дуже, ходи діяти, до прокуратури. Діяти дуже швидко, діяти адекватно. І головне, цей карантин повинен бути розумний. Я повторював у вас і в інших ефірах тисячу разів. Карантин не повинен добити економіку, тому що за економікою стоять живі долі мільйонів людей. І результат, на жаль, час показав, що я був правий. Що всі ці заходи, які були введені, результату ми по великому рахунку не отримали. Щодня у нас фіксуються сотні нових захворювань, але люди втратили роботу, втратили зарплату, проїли заощадження за півтора місяці карантину. Що далі? Що далі? Як їм жити? Де допомога? Як їм за комуналку заплатити? Як їм продукти купити? Як їм ліки купити? Де відповіді на ці питання від влади? На жаль, немає, тому що ми бачимо, що ті рішення, зокрема, на соціальну підтримку тих, хто втратив роботу, на підтримку малого і середнього бізнесу, який найбільше постраждав, вони дуже-дуже недостатні для того, щоб людям вижити в цих надскладних умовах. Дар'я, скажи, будь ласка, свої слова, прошу. Отже, трішечки про послаблення карантину, що з цього приводу люди думають. Брікман пише, карантин должен бути гибким, свой для кожного города, поселка, села. Надежда Сакал, послабити давно пора, парки, сквери, майданчики закривати не варто. Було маленьким магазином простіше слідкувати за дотриманням дистанції і наявності масок. Людмила Бронзак, так, треба виходити з карантину. Я бачу, що люди вже ходять в масках, в рукавичках, але багато людей в розпочатку. Тому що бізнес не працює, а оренду платити треба. Люди мають великий стрес. Bad.ua. Який карантин? Нас десь після Пасхи ніхто не ходить в масках, в тому числі і продавці в магазинах. Хоча до того усі маски носили. Це де? Де? Не знаю, не написав місто, але ось пише, що ніхто в масках не ходить. Ну от я не вірю. Я відверто тобі кажу, не вірю. Люди так звикли і самоорганізувались. Ляшко показує маску. Та не тільки ви. Да, ви політик, ви маєте і бути... А при чому там політик? В першу чергу я людина. Я розумію. І в масці, і я дивлюсь, спостерігаю, що більшість людей в масках ходить. Тому що реально треба дбати про своє здоров'я, про своїх рідних, близьких, не підставляти. До речі, їх ваша мета збулась. Я хочу вам сказати, я вчора був в епіцентрі. Угу. Не були? Не бачили, що там зробили? Там цікаво зробили. Значить, коли я був до цього скандалу, до мрії, от до цього, то було так, значить, ти заходиш, ну, звичайно, рукавички, там маска і так далі, і от оці ряди, там стоїть людина, ти обираєш, він тобі дає, і після цього йдеш до каси. Після скандалу не так. Весь час оголошення. Продаються товари, можна купити в магазині, товари тільки оцього повсякденного попиту, оці, знаєте, креми, хімія і так далі. Коли ти йдеш туди далі, то відділ зачинений і написано, ми вам покажемо, будь ласка, ось консультант, але замовити тільки онлайн. Тобто, от сказати, що подвійні стандарти прямо і шумить, і гуде – не можна. А хто вам сказав, що це моя мета? Ви кажете, ваша мета збулася? Ні, не мета, не закрити, ні. Я інше. Ви приходили і казали, що моя мета навести одним одне, а іншим інше. Ви про це говорили. Так. Ви хотіли, і ви весь час про це говорите, що мають бути одні стандарти. Не подвійні, так. А одні. Так.
От я вам кажу, що влада, вона, мабуть, обирала, як поступити, або друзям, або всім, і вона вирішила, ні, все ж таки торгівлю припинити. Ну, хорошо. Це ж добре, правильно? Дивіться, якщо вони вирішили відмовитися від двійних, від трійних стандартів, це, звичайно, добре. Але моя мета інша. Моя мета – навести порядок в країні. А якраз із оцих дрібниць складається той бардак, це до правда, якого сьогодні доведена країна. Чому одні повинні сидіти на карантині і втрачати можливість годувати свою сім'ю, а інші, тому що їхня єдина заслуга, що він дебіл із депутатським значком, у нього працює салон краси, у нього працює ресторан, він заробляє бабки, він не має ніякої нужди, і він нормально живе. Ну, це моя правда. Мета – це відновити справедливість в країні. Щоб не дебіли з депутатськими значками були пупом землі, а щоб робоча людина була на першому місці і на п'єдесталі почоту. От про робочу людину, про ще одну тему, яку ви завжди піднімаєте, про електроенергію. У кого купляти, кому продавати і так далі. Близько сотні депутатів звернулися до Шмигаля з проханням не допустити зменшення виробництва енергії атомними електростанціями на користь теплових. Народні обранці наголошують, надання пріоритету ТЕС призводить до подорожчання електрики і додаткове фінансове навантаження до економіки. Окрім того, додають, що з обмеженням АЕС зросте ризик віялових відключень. Водночас Міненерго заявило, якби держава не зменшила обсяги виробництва атомної енергії, на ринку був би її надлишок. Тим часом ДБР, вже і ДБР сюди, почало досудове розслідування щодо зменшення виробництва атомної енергії в Україні. В бюро вважають, що дії Міненерго призведуть до зупинки електроблоків АЕС, завдадуть збитків держбюджету та призведуть до банкрутства атомних станцій. От, знаєте, тут що цікаво, шановні глядачі. От ми з вами звикли, і це я панові Ляшко кажу. От ми з вами звикли, є атомні електростанції. От вони працюють. Вони собі працюють. От працюють і працюють. Розумієте? Ну, що з ними може статися? Може статися, от новина, скорочення їх роботи. Я навіть не знаю, що сказати. Все це, я вам скажу, ну, звідки така ситуація. Це те, що 8 місяців останні добивали українську енергетичну систему. Це результати дій банди Геруса, колишнього прем'єр-міністра Гончарука, колишнього міністра енергетики Оржеля, НКРЕКП і голови парламентського комітету по енергетиці Геруса. В результаті їхніх дій в жовтні, коли минулому році запустили російську електрику, я попереджав українців. Ви говорили тут. Сотні разів казав, що вся ця афера з російською електрикою приведе до банкрутства, фактично до знищення вітчизняної енергетичної незалежності і до того, що кожен українець буде платити за цю аферу влади із власної кишені. Сьогодні, що ми бачимо? Загроза зростання цін на електроенергію. Треба подякувати в кавичках прем'єр-міністру Гончаруку колишньому і Герусу, які своїми діями привели до того, що українська енергетика, вона фактично сьогодні в реанімації. Якщо сьогодні в результаті дуже правильних, хірургічних, буквально хірургічних дій не вжити заходів до порятунку української енергетики, це закінчиться тим, що ми втратимо нашу енергетику повністю, нашу вугільну галузь, і ми знову відновимо купівлю російської електрики і вугілля з однієї причини. Тому що в Україні не буде власної енергосистеми і власного вугілля. Сьогодні вперше за 30 років незалежності в Україні стоять всі до одної шахти. Мільйони тонн українського вугілля нікому не потрібні. 200 тисяч людей, які працюють у вугільній галузі, сьогодні без роботи. 1,5-2 мільйони людей живуть у містах, які є градообразуючими, де підприємства енергетичні і вугільні. Це означає, що ці назви міст залишаться на карті. Отам ми їх будемо згадувати. 2 мільйони людей залишаться без засобів до існування, а українське вугілля і українська електрика нікому не будуть потрібні, тому що їх
неможливо буде відновити. І ще місяць постоять вугільні підприємства без роботи, лави заваляться. Ми їх просто не відновимо. Енергетики, коли будуть ще місяць без роботи, вони роз'їдуться, ми їх не вернемо і ми не запустимо все це. От результати дій банди Геруса, про які я говорив останні 8 місяців. Ну, банди, і прямо. Банда, ну, для чого ви там? Тому що це була змова, тому що за цю змову українці платять з власної кишені, а олігархи на цьому наживають мільярди. Тому це натуральна банда, яка повинна сидіти на лаві підсудних. О, тому Боже. Я підтримую дії зараз, я підтримую дії уряду, які вони створили енергетичний штаб, де вони вживають кризовий енергетичний штаб. Кризовий, тому що реально криза. І якщо зараз негайно не вирулить ситуацію, буде просто кінець енергетичній незалежності країни. Я підтримую дії уряду на те, що вони намагаються збалансувати цю ситуацію. Зверніть увагу, от ви кажете, там 100 депутатів написали звернення проти керівництва Міненерго. Да та новий міністр 10 днів працює. Вони вже пишуть проти неї звернення. А коли 8 місяців Україна купувала російську електрику і добивали українську енергосистему, і українські шахти залишили без роботи, чому ні один із 100 депутатів не написав звернення? Ні до ДБР, ні до президента, ні до НАБУ. Чому вони мовчали, коли знищувались робочі місця українських енергетиків, українських шахтарів, коли бюджет втратив мільярди гривень і коли Росія, країна-агресор, заробила мільярди доларів за рахунок продажу своєї електрики і вугілля в Україну? Чому вони мовчали? Тому що сьогодні, я так розумію, що в результаті того, що вживаються заходи для порятунку української енергосистеми, це багатьом кому не подобається, у тому числі і олігархам, і їхнім депутатам, які обслуговують їхні інтереси в парламенті. Тому ситуація надзвичайно складна. Сьогодні йдеться про те, чи буде Україна енергонезалежною державою, чи буде Україна забезпечувати власні потреби своїм вугіллям, чи залишиться взагалі в Україні вугільна галузь, і чи залишиться в Україні енергетична система. Чи ця енергетична система і вугільна галузь будуть отримувати з Росії знову електрику, знову вугілля, знову будемо платити гроші російським шахтарям і енергетикам, а наші власні мільйони людей залишаться без роботи. Сьогодні питання бути чи не бути українській енергонезалежності, а значить українському суверенітету. Тому я вимагаю від уряду повернути енергонезалежність України, повернути роботу шахтарям, енергетикам і жителям, отим 2 мільйонам жителів цих міст, де базуються ці підприємства, повернути надію. Вони сьогодні втрачають цю надію, тому що коли зупиняється підприємство, вбивається місто, а значить і люди втрачають будь-яку перспективу. Ще є одна тема, от знаєте, вона пасує попередній. От були атомні електростанції, як Жванецький, пам'ятаєте, говорив, правда, в іншій ситуації, кому це заважало. І от дивіться, ще є одне. Ми всі з вами знаємо систему ProZorro. Система ProZorro – це отак, тобто така конкурентна система. Вона називається ProZorro, тому що, щоб ми все бачили, як там все відбувається, що держава купляє і за скільки. І от вам новина. Систему державних закупівель ProZorro необхідно змінити. Про це заявив міністр економіки, торгівлі і сільського господарства Ігор Петрашко. Він вважає, що локалізація не працює, а система абсолютно дивна, коли 660 мільярдів гривень замовлень через ProZorro, в тому числі держзакупівель, не має жодної пріоритетності для українських підприємств. Розумієте, так? Тобто він вводить, пан Петрашко, таку нову дивину, я б так сказав. Значить, що воно не тільки має бути, оце зараз я розумію, що Ляшко буде говорити, що українське, українське, я розумію про українське. Але якщо, наприклад, українське коштує купу грошей, а польське, наприклад, дає в 4 рази менше, то питання, який має бути пріоритет? А якщо, наприклад, ми будемо говорити, що треба брати дорожче, але українське, то тоді для чого ця система ProZorro? Взагалі тоді не має бути. Просто тоді кажемо,
що українці щось випускають, наприклад, нам щось треба. Українці кажуть, так, випускаємо, скільки воно коштує? Українці кажуть, купу грошей, беремо. А якщо вже українці не випускають, то тоді дивимось, хто інший. Тоді, здається, треба цю систему ProZorro закривати. Але тоді, пане Ляшко, я не розумію, що таке конкуренція. Я вам поясню. Дивіться, коли нам розказують про вільний ринок, подивіться, коли наступила пандемія, де дівся вільний ринок. Кожна країна захищає свій ринок. Всі країни закрили власні кордони, і їхній головний пріоритет – це підтримка робочих місць для своїх людей. Вони вливають трильйони доларів, щоб зберігати робочі місця, зберігати зарплати. Ні одна держава не віддасть свій внутрішній ринок задарма конкуренту. Це тільки ми, ідіотська абсолютно ситуація, коли ми перетворили країну на хлам, куди звозять імпортний хлам. Тому що яскрава обгортка, а що за неї, непонятно. В результаті мільйони людей, почитайте заяви міністра економіки, прем'єр-міністра Польщі, українські заробітчани підняли економіку Польщі. Подивіться, Фінляндія, Німеччина, інші країни посилають чартери за українськими заробітчанами. Вони наших людей цінять, своя рідна держава створює умови для того, щоб витиснути людей з країни. Як можна підняти економіку, як можна подолати бідність, коли наші найкращі робітники виїжджають за кордон, а не працюють в Україні? Тому я і наполягаю на тому, що немає вільного ринку. Ринок повинен бути справедливий. Попробуйте з нашої продукції потрапити на європейський ринок. Нам встановили невеличкі квоти на ту продукцію, яку ми можемо продати. Усе, що вище цих квот, ми платимо космічні мита. Внаслідок цього продукція стає дорожчою і ми втрачаємо конкурентоздатність. Наприклад, на сільськогосподарську продукцію, на металургійну продукцію 25% додаткового мита. Чому ми не можемо продати, якщо це вільні ринки? До нас можна хлам завозити, ми своє, що продати, забезпечити українців роботою, ми не можемо. Так, коли систему ProZorro треба зачинити? Система ProZorro, вона має бути, але повинна обов'язково враховувати щодо того, чи виготовлено товар в Україні. До речі, щодо цін, що ви кажете, там різниця в 5, у 25 разів. Ні, я такого не казав. Просто, просте, і на цьому закінчимо. Тому що я вашу позицію розумію. Ще раз, конкретне питання. От, наприклад, щось польське коштує 100, а українське 200 в системі ProZorro. Ви, наприклад, міністр, не знаю, прем'єр, кому ви віддасте, що ви візьмете, який товар? Я візьму український якісний товар. Мій життєвий принцип. Навіть якщо він буде коштувати більше. Я вам поясню, чому. Так. Мій життєвий принцип – купуй українське, плати українцям. Чому я візьму товар український за 200 гривень, а не польський за 100? Так. Тому що в ціні 200 гривень українського товару – зарплата українських громадян і податки до українських бюджетів на медицину, на армію, на освіту, на все інше. Коли я купляю польський товар, я плачу зарплати полякам, я плачу податки до польського бюджету. Чому я українські кошти, кошти платників українських податків повинен віддавати за кордон. Замість того, щоб ці кошти працювали на робочі місця в Україні, на створення економіки української і щоб податки йшли до українського бюджету. Я зрозумів. Чому я маю віддати 100 гривень у Польщу, а потім іти до Міжнародного валютного фонду просити 1000 доларів кредиту? Все, я зрозумів. От і все. Пріоритет – купуй українське, плати українцям. Особливо життя показує в нинішній ситуації, коли закриті зовнішні ринки, це можливість відновити внутрішній ринок, купівельну спроможність людей, вернути їм впевненість в завтрашньому дні, дати їм роботу все, і зарплату. Все. Олег Ляшко був нашим гостем. Дякую вам. Дарія, тобі будь ласка.